Давайте почнемо з 2000 гривень пенсії. 2000 гривень пенсії – це також наслідок і також результат того ладу олігархічного, який є в нашій державі. Коли в нас в топ 100 найбагатших людей планети є присутні представники, і немало, і в той же час, як ви правильно сказали, пенсіонер отримує 1769 гривень мінімальної пенсії, на яку неможливо прожити навіть теоретично. Це про неправильний перерозподіл за рахунок тих механізмів, які 28 років утворювалися в нашій державі і дозволяють одним бути надбагатими, а всій країні бути надбідною. Тепер про правовий нігілізм, про який ви згадали. От дивіться, якщо людина, використовуючи своє службове становище, отримує, краде фактично, актив у держави, у народу України, а потім, використовуючи ті чи інші юридичні схеми, начебто легалізує, дивіться, яке слово класне, легалізує свою власність і, фіксуючи це володіння, це може бути власність, може бути монополія, може бути якась преференція, пільга якась, отримує ренту від неї, тобто дохід постійно отримує. Може, це правовий нігілізм? І може якраз законопроект президента повертає з цього правового нігілізму, з цієї подвійної реальності, коли всі люди бачать, що це все несправедливо, він повертає у правове поле якраз ці відносини в нашій державі. І ще одне хочу зазначити про гвалтівника. Я дуже поважаю Миколу Леонідовича і розумію його хвилювання стосовно цього законопроекту, адже в фракції Європейської солідарності ми можемо говорити, напевно, вже є один з представників тих, хто кандидатує на відповідний перелік. Але гвалтівник – це злочинець. Гвалтівник – це злочинець. Зусиллями політиків, які були в нашій країні протягом 30 років, олігарх не є злочинцем. Олігарх – це надповажна людина. Нема злочину, складу злочину в тому, що ти володієш медіа, є депутатом і одночасно маєш в мільярдні активи. Нема в цьому злочину. Нема злочину в тому, що ти підкилимно вирішуєш якісь питання корупційні з народними депутатами чи з чиновниками. Злочину в цьому нема. І ми з вами фактично живемо в двох паралельних реальностях. В реальності, де люди отримують 1769 гривень, і інша реальність, яка законно начебто, зовні абсолютно відповідає всім нормам, але за своєю сутністю є абсолютно, абсолютно несправедливою. І давайте не згадувати антимонопольний комітет чи України, чи Сполучених Штатів, чи інших країн. Ви прекрасно знаєте краще за мене, що розслідування в антимонопольному комітеті триває 1,5-2 роки, лише розслідування, після нього справи судові ще можуть тривати ще більше. Чи маємо ми з вами цей час? Чи має країна цей час? Чи, можливо, ми повинні превентивні, не заходи відповідальності, а превентивні заходи застосувати, аби розділити врешті-решт владу і бізнес? Те, про що говорили всі-всі на всіх виборах, без виключення. А зробили і робимо тільки ми. Просимо підтримати нас в цьому. Дякую. Данило Гетманцев, народний депутат України від «Слуги народу», був з нами скайпом. Ваші слова звучать доволі переконливо. Так я бажаю вам переконати вашу фракцію, щоб ви цей законопроект таки проголосували. У вас є всі важелі впливу на це. Шкода, дуже коротко. Послухайте, я дуже шаную теж Данила як юриста, хоча не погоджуюсь з ним в його поглядах на мову, культуру і багато інших речей. Але я от не зрозумів, як такий досвідчений юрист може говорити, що немає злочину в корупції. Ну, як це немає злочину в корупції? Ну, ви чули, що сказав шановний пан Данило? То цих законів її не існує, тому що ніхто її не вводив. Ні, він сказав, що олігарх – це не злочинець. Ні, як не існує відповідальність за корупцію? Ви ж досвідчений лінгвіст, журналіст, ви чудово знаєте. Немає відповідальності за корупцію. Те, що ви не караєте нікого і берете участь в корупційних діяннях, влада. Ви ж теж не карали. Влада, ні, ми карали. Ми створили антикорупційний суд, зробили дуже багато. Так, і що? Скільки людей посадили? А поки що ні скільки.
Давайте допрацюємо і покажемо результат разом. Так буде краще.